Собственно говоря, роботу. Тепер будемо стояти 3 дні в неділю, ми будемо стояти в одному місці. Одне місце буде Троєщина, а як воно купляється, як воно продається і що на цьому? Латунний чи бронзовий він? Ну, от така от, друзі. Нарешті я вже добрався до свого барахольного каналу. Розпочинаю, собственно говоря, роботу. Ну, що хочу вам розказати. Довгий час ми сиділи практично без діла з Серегою. Колясика, на жаль, з нами вже нема. Ну, в плані, я надіюсь, він живий, звісно. Ну, з нами він вже не працює. Він вирішив вести самостійне життя. Він думає, що йому так буде краще. Ну, время покаже. Ну, суть не в тому. В общем, що хочу вам розказати. Надумали ми, коротше, з Серегою зробити стаціонарну скупку. Тепер будемо стояти в деяких місцях на скупці, прямо з машини. Заказав рекламні банера, які ми будемо вішати на машину. І 3 дні в неділю ми будемо стояти в одному місці. І 2 дні в неділю ми будемо стояти в другому місці. Я думаю, це буде, не думаю, одне місце буде Троєщина, а друге, скоріш за все, це буде лісовий масив. В общем, грубо кажучи, ми повністю з нуля починаємо роботу. Бюджет у нас дуже-дуже маленький, тому що за ці останні 2 роки роботи практично не було. І будемо починати з того, що маємо. Грубо говоря, ми там... Наш закупочний бюджет, там максимум зараз буде 5 тисяч гривень, якими ми можемо, скажімо так, розпоряджатися. І разом з вами побачимо, що з цього вийде. Ну, я думаю, що у нас вийде, як то кажуть, упорство і труд, все перетрут. Я думаю, що десь якийсь місяцок, наверное, особого движення не буде, а там трошки людей... Привчимо до того, що ми тут на місці, і я думаю, двіжничок почнеться. В общем, будете наблюдати, з понеділка ми починаємо наш перший виїзд. Так що підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Я думаю, що для любителів барахолочки, антикваріата, це буде така цікава пригода в мір барахла. Ви там собственними очима зможете побачити, як воно купляється, як воно продається. І що на цьому заробляється. В общем, отакі діла. Зараз приїхав на закупку, позвонила людина. Настінні часи Орловського заводу хоче продати. Є там якісь несправності, але це все діло поправімо є. Так що, в общем, отакі діла, друзяки. Пішов я за часами. Побачимося трошки пізніше. Так, ну все. Забрав часи. Такий непоганий стан, правда, є поломка в них, там маятник, треба, ну, коротше, там щось відламали з маятником. Ну, в цілому, часи дуже непогані. Орловський завод. В общем, будемо розбиратися. Забрав за 200 гривень, навіть на крайняк на запчасті підуть. Не дуже в гарному стані. От такі часики. Хороший циферблатик. Латунний чи бронзовий він. Ось, бачите, відломаний маятник. Я думаю, кому треба, ті зроблять. А це от такі банера заказав на машину. Будуть ззаді і спереді по банеру. І будемо стояти. Така стаціонарна точка прийомки буде. В общем, от така закупочка сьогодні в мене. Доволі непогані часики. Ну, от така от закупочка пройшла у мене. Купив часики. Я думаю, що трошки ми на них заробимо. Багато не заробимо, але однозначно X2 зробимо точно. Ну, це я так прибідняюсь. Я думаю, що буде трошки більше, ніж X2. Ну, в цілому, як є, так є. Коротше, друзяки, в общем, відкриваємо новий сезон барахолочки, тому долучайтесь до наших пригод. Будемо показувати вам, як у нас обстоять справи. До речі, на каналі є кнопка «Стати спонсором каналу». Для спонсорів будуть окремі відео, більш такі детальні,
спонсори будуть бачити, по чому ми продаємо ці речі, тому що ця інформація буде не для всіх. Тому підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами каналу і будете мати доступ до всього процесу від купівлі до продажі. А я всіх радий бачити на каналі. Я вже, чесно говоря, соскучився за барахольною двіжухою. Думаю, і ви також. Тому давайте приєднуйтесь і будемо барижничати разом. Все, всім добра, слава Україні!